рухали. Добрий вечір. Ми раді вас вітати. Дуже дякуємо, що ви завітали. Добрий день, рухали. Після нашого концерту, який відбувся 2 місяці назад, було знищено приблизно 40 тисяч орків. Було звільнено більше 500 наших людей. Та звільнено десь приблизно 12 тисяч квадратних кілометрів української території. Слава ЗСУ, слава Нацгвардії, слава Україні! Дякую всім, хто захищає нас. Які новини? Лукашенко на 8-й місяць війни зізнався, що він приймає участь в цій війні. Це, знаєте, як історія така, знаєте, що до чоловіка підходить дружина з животом і каже, на 8-му місяці вагітності, каже, «Дорогой, я беременна». Це така ж сама ситуація. Путін ще з лютого постійно Лукашенка в це втягує. Коротше, ці зустрічі Путіна і Лукашенка можна охарактеризувати такою фразою «По вусах текло, а в рот не попав». Далі, Коля Тищенко. Ну, це ж, ну... Красавчик, да? Розмінірування палкою, да? Якщо хтось не бачив це відео, дивіться, дивіться. Сапер від Бога, знаєте, цей... І я, знаєте, не буду здивований, якщо він в собаці на прогулянці металошукач цей кидає, значить. А де не вистачало людини з металошукачем, так це на Кримському мості. Це був подарок, звісно, Путіну. Значить, Русня відповіла на це. Вдарили по ТЕЦ. Інфраструктура, все, залишили нас без світла. Ну, хорошо, ну, посиділи ми без світла. Згадали, що таке секс. Значить так, ракета влучила в міст Кличка. Ну, давайте не забувати, що... Віталій Володимирович, він же в минулому боксер. Тому це не ракета влучила, а це міст ухилився просто і все. Так що... Ответку нашу я вже представляю. Ви просто уявіть собі, як Віталік і Володя пригають на Спаській башні Кремля. Далі, Путін лякає ядеркою нас. Але... Після тестування ДСНС нас нічим не злякати. Єдине, що нас може злякати і ввести в ступор, те, що закриють знову Макдональдс. Проводимо концерт сьогодні на Подолі. Чому саме? Тому що якщо раптом, не дай Боже, звісно, вдарять ядеркою... Ти молодець! Це організатор Патіна з Чекавиці. Звісно, ми ближче за всіх до гори Щекавиці. І саме тому сьогодні ми проводимо концерт з жіночим квартом. Дівчатам до цього концерту було складно підготуватися, тому що треба було вибрати 2 сукні. Одну на концерт, одну на Щекавицю. Якщо про бар згадуємо, да? В барі про всяк випадок коньячок розбавлений йодом. Про всяк випадок, так. Да. І на останнє. Значить, дивіться. Вся ця паніка в Русні, всі ці погрози, ракетні обстріли. Нагадую, знаєте що, шкільний час, коли, ну, якогось, знаєте, якогось лоха просто там приструнили, і він просто біжить на тебе такий роз'ярений з кирпичом з якимось. І так він може десь задіти, поцарапати. Ну, ніхто вже його не боїться, тому що він лох. І нехай цей лох каже, що все йде по плану, ми знаємо, що цей план наш. Ласкаво просимо до єдиного кварталу. Ви казали, що не знали, ой, як вийшло, як же так, у дібровах ви блукали, куди бігти, як же. Ще сльозки страшно вам, аж гай шумить, скаже навіть баба з возу, що вас всіх треба спалить. Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька, встанька, не
нападав на унітаз. А якутські збройні сили 200 років оточили. Із Башкирії десант міни накладав сербант. А з небес побачив дрон, як інгурський солдафон. Сьома друга з батальйону на колінах у ікону. Раз, два, три, чотири, п'ять, не встигаєм рахувати. Цілу купу бусурманів накришили отамани. Знаєте, останнім часом про Україну говорять скрізь і на всіх телеканалах світу, навіть на телеканалі Discovery. Отож, ми починаємо. І одразу ж є невеличке відео зі стройової підготовки частково мобілізованих на Росії. Велике, могуче. Так, це я перший день в армії. До речі, ми знайшли домашнього улюбленця цього воїна, так би мовити, Бобіка цього чмобіка. Ну і, як, напевно, ви здогадались, наша постійна рубрика «Політичне Discovery». Пуширін виступив з офіційною заявою щодо контрнаступу ЗСУ. Пропаганда дає збої, росіяни почали щось підозрювати. Добре, що почали, так. Да. Тим часом російські вчені представили новий метод фільтрації води в польових умовах. Поросяча джерельна, є така вода. Ну, а в нас з'явилось нове відео, як після урочистостей у Кремлі Дмитро Медведєв прийшов на бенкет. Ви теж помітили, що Путін всюди таскає за собою Лукашенка? Чекай, то виходить, що Путін сука? Ще та. Ну, а на Росії продовжується підготовка мобілізованих. Росіяни, що казати? Так. Перейдемо до українських новин. Уявіть, звичайний киянин після 7 місяців без Макдональдса. Зайшов просто туди трохи перекусити. Ну, а на сайті президента України з'явилась петиція про примусове повернення дружини за кордону. І нам вдалося знайти автора цієї петиції.
І наостанок трохи реклами. Зовсім скоро Валерій Житков порадує вас новою програмою. Тож, не перемикайте канал Discovery. І пам'ятайте, сміємось, отже, не здаємось. Олександр Вашагіна, Володимир Мартинець. Всі бачили, як починає свою роботу Хаймарс. І всі бачили наслідки його роботи. Але ніхто не бачив цього маленького моменту. Моменту посередині прильоту Хаймарс. Ми робимо цей номер російською, тому що його персонажі не гідні того, щоб говорити солов'їною. Отже, штаб окупантів. Слушай, ну вот захалебали эти укры в натуре. Слава богу, мы далеко от линии фронта. Можно расслабиться, да. Давай я поговорим. Я домой хочу, я понимаю, слушай, это не от меня зависит. А что мы хотим решим? Я домой я хочу. Ничего с нами не будет. Давай. Давай. Эти бахнем. Давай. Мы такие. Че, пой. Дозвольте телекомандуватися, містер Хаймарс! Вам капець, вам капець. І я кажу вам, як митець, додає мені натхнення запах смажених яєць. Усміхнись, не журись, у пакета загорнись, буквою Z лягай вояче. Я художник, я так бачу, щоб красиво, поти вмер, дасть пораду режисер. Поки є рука, то помахай, боєць. І швидше всі налий, бо настрій розривний. Вам капець, вам капець, вам пиздець. Да. Навіть не уявляєте, як вам пощастило. Жили по-русски, а помрете красиво. Ось подивіться на ваших товаришей. Вся восьма рота. Чего? Прям вся? Прям вся! Бух! Андрюша, Федор, Максим, Кирюша. Тепер точно повітряно-десантні війська. А вам цікаво, чому я завжди з'являюся під джаз? Тому що джаз — це музика чорних. А ви зараз всі станете чорним. Я виявляю, що у вас технологічний шок. Ще вчора ви офігівали від безпровідних навушників. А сьогодні сам містер Хаймарс. Ну, не будемо плакати, як ти кажеш, вже пізно, drink Borjomi. А от на вашому місці я все ж таки би рота прикрив. А то, що вашому товаришу зараз відірве причиндали, і такі бах, пух, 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 пух. Некрасиво буде, коли вас так додому доставлять. Вцілив прямо в крісло. А чого ви смієтеся? Ой, слухай, я згадав. Нещодавно я накрив кадирівців. Я так і ржав, щоб мене від сміху текли сльози. Вони ж всі волохаті. Таке відчуття, що ти поле з кульбабками підпалив. Ну що ж,
Не будемо відволікатися. Хочете дізнатися, хто ваші координати злив? Да! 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 Хто? Кирилов! Найтупіший з вас. Координати злив, а зароблені бабки лишився тут пробухати. А от я на твоєму місці гітарку все ж таки відклав в бік. Чого це? А того це. Тому що після вибуху і ти, і гітарка станете вугіллям. А тут розбиратися ніхто не буде. І замість тебе в Саранськ привезуть ховати гітару. А це що? Мене не любить, ти же джедит. Твій Наташа закриє кредит. Твій мама ще получи мільйон. Ощаслив їх скоріше. Цом-цом. Разрешите представиться. Байрактар в здании. Так що, кому поміняти вугілля? Верніше, кому ноги поміняти на вугілля? Друже Байрактарчик, ну що ти прилетів? Ти що не бачиш, що я тут зараз працюю? Ні, опять цей Хаймарс. Цей Хаймарс як хлопчик-красунчик, який приходить посеред вечірки. Головне, ти тут мангал робив, м'ясо марінував. Жарти жартував, він прийшов і все, внимання на нього. А я без цих орків би в таких от на кроватях лебедей би свертіл би. Ну, давай не будемо сваритися, давай будемо орків ділити пополам. А що це було-то, а? Це все твоє руське життя перед твоїми очима пройшло. Я от не розумію, чому ти за нього так тримаєшся. А хочеш дізнатися, як воно закінчиться? Так. Пам'ятаєш, ти хотів стати підполковником? Да. Так от на тебе полковник і упаде. А со мной ты чё будешь-то? Чё ты с тобой будешь? А у тебя дуже, дуже гарна доля буде. Ти станеш Санта-Клаусом. Ким? Санта-Клаусом. Тебе вибуховою хвилею в камінну трубу закине. Але ти ще послужиш Україні. Твою відірвану руку так високо закинеш, що ти нею зіб'єш іранський дрон камікадзе. Дуже хорошо буде. А як моя судьба служиться-то? Твоя судьба служиться лучше всіх. Ти виживеш і повернешся знову до своєї чити. Не бійся, я туди теж прилечу. Я домой хочу! А ти звідки? Із Москви я! Із Москви? Да. Так я туди теж прилечу. Взагалі в мене є мрія помандрувати по Росії. Я собі уявляю, як я лечу над золотим кільцем Росії. А те кільце все звужується. Звужується, а разом з ним звужується і вся Росія. І від цього так хочеться співати. Вам капець! Нам капець! Увірвався наш терпець. На столах у українців вже горілка і холодець. Пироги та узвар і кальян від Байрактар на російському вугіллі починає. Заспіваю ла-ла-ла на могилі у хуйла. Ось такий у цьому мюзиклі кінець. Хочіше наливай та зустрічай, Москва. Свій капець, от такий капець. Свій капець, нам капець, вам пи***ець. Сьогодні на сцені єдиного кварталу дебютує молодий, талановитий та привабливий хлопець, який за часи війни став дуже популярним. Що ви кажете, дівчата? Арестович? Ні, я зовсім не про нього. Я ж кажу, молодий та привабливий. Де тут хоча б слово про нього?
На сцені хлопець, якого вже називають новим обличчям українського шоу-бізнесу. Зустрічайте, Олег Шумей з пісною гурту «Еней» «Біля тополі». Тихо на дворі, і тільки чути я, як матері слова летіли, летіли ніж до козака. Бачиш, сину мій, свічка не заса, до віку буде вже горіти, горітиме вона. Там біля тополі калина росте, мами очі чекають тебе, сива у розпаті плаче, сина все чекає, та Боже його душа, мам, я бою за волю пішов удалечі, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крила би далекі повернуться живі. Там батько змучений, сам дорує шлях, по ньому мав іти син його, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпаті плаче, сина все чекає, та Боже його душа, мам, я бою за волю пішов удалечі, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами далекі повернуться живі. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпаті плаче, все чекає, та Боже його душа, мам, я бою за волю пішов удалечі, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крила би далекі повернуться живі. Сьогодні в кварталі. Дуже дякуємо, дуже приємно, що завдяки таким виконавцям нові зірки України. Не тільки Жданов та його сервант, а ще молоді талановиті співаки. Друзі, зараз, щоб не стати жертвою шахраїв, треба не втрачати пильність, особливо у воєнний час. Ну от, наприклад, у своїй сторінці у соцмережах я написала, що мені подобаються хлопці із ЗСУ. І що ви думаєте, я сходила на побачення з охоронцем, з мисливцем, потім ще з двома рибалками, поки не навчилась відрізняти ЗСУшний піксель від звичайного камуфляжу. І ви тому будьте також дуже обережні, тому що, на жаль, ще є люди, які можуть використовувати своє положення на роботі в особистих цілях. Отож, випадок у військкоматі. Та я сказав, заткнися! Геть, два рота, три угла, два повороти. Уйди отсюди, сказали, я тільки спитать. Ага, і взагалі в мене тут зять працює. Будеш виплигувати, знаєш, куди він тебе зайшли? Просто не люди якісь, а робиться що? Ох, і народ у вас тут. Чуєш, Вов, я вибачаюсь. Там до нас додому на моє ім'я повістка прийшла. Ти перевір, там щось же ж помилились.
Ну, якщо повістка прийшла, значить були на те підстави. Та ні, Вов, вона ж на моє ім'я прийшла. Я... Ну, це точно помилка, ти перевір. Жіночка, це військова установа. Тут помилок бути не може. Що значить жіночка? Вова, я твоя теща. Знаєш, по-перше, не Вова, а товариш майор. Ага. Стоп, це що, ти мені цю повістку прислав, да? Це ти так рішив від мене ізбавитися, да? Рішив мене служити відправити. Ах, ти ж. Жіночка, до чого тут я? Це особисте розпорядження Залужного. Кого? Головнокомандуючого Збройними силами України. Ось, будь ласка, документ. Угу. Документ. Чуєш, Вова, а в Залужного точно такий же підпис, як у тебе, да? А Залужному більше нема що робити, тільки ваші повістки підписувати. Так, сідайте, оформляємо. Знаєте, не на ту напали, пан майор. Я закони знаю. Я знаю, що чоловіків призивають до 60 років, жінок до 55. А мені, що характерно, 58. Так що що, не підходжу. Так що що підходите? Хто у нас вдома кожного дня кричить, крім мене в квартирі мужика немає? Ще 2 роки послужите. Сідайте. Я знаю, що до призиву підлягають тільки люди з військовими професіями. Все правильно. Ви у нас хто? А я у нас, Вова, якщо ти забув, вчитель географії. Так все правильно. Ви підходите. Дивіться, воно орки без вчителя географії воюють. Під Києвом заблукали, під Харковом заблукали. Воно. А Лавров взагалі не знає, що Україна – це окрема держава. Ви дуже нам потрібні. Навіть якщо я дуже вам потрібна, я знаю, що жінок призивають тільки за бажанням. Ну, в законі ж не вказано, за чиїм бажанням. Що маємо? Жінку маємо. Бажання маємо. Оформляємо. Ви не хвилюйтесь, призивник. Після того, як вас призвуть, нічого не зміниться. Все одно вам буде все не подобатись, тільки вже на території військової частини. Так, стать. Ти здіваєшся наді мною? Анкетка. Графа, ваша стать. Жіноча. Точно? Точно. Угу. Діти є? Ти на ній одружений. Я питаю, діти є? Донька. Угу. Працездатна? Так. А що ж вона за все життя палець о палець? Нікде, нікуди, хоч би разочок. Так. Медогляд вже проходили? Ще ні, роздягайся. О, Боже, не треба, все, тихо. Я все пам'ятаю. У вас як зі слухом? Погано. Нічого не чую. Треба перевірити. З'їжджайте від нас. Що-що? Я нічого не чую. Забирайте кота і з'їжджайте від нас на***. Ще нічого не чую. Ну, як не чуєте, йдіть додому. А, до свідання. А, кажете, погано чуєте, да? Угу. Слух добрий. Так, призови. Ні, у зятя заначку крадете? Там нема такого питання. Зір теж чудовий. І взагалі це не я. Це Анька твоя забрала, а тепер на мене це всі думають. Так і запишемо. Схильна до зради. Схильна до зради. Приводи в поліцію є? Оце ж ти на мене їх тоді і викликав. Значить, є. Так, чоловік є? Помер. Так і запишемо. Не ми тримав. Кажу, помер! Наполегливість. Наполегливість – це добре. Ну що ж, вітаю, призивник Прокопенко. Ви придатний до служби в Збройних силах України. Так, ладно. Я поняла, Вовочка, давай. Давайте, скажімо, сядемо за стіл переговорів. Я все зрозуміла. З завтрашнього дня з собакою гуляю я. І? І вранці, і ввечері. І?
І все. І все. Ну що ж, призивник, в яких військах хочете служити? Та ні в яких військах я не хочу і не можу служити. Я той автомат в житті в руках не тримала, а? А утятницю з котлетами тримали? Там вага плюс-мінус однакова. Будете у нас артилерістом. Чого це? Є інформація, що ви кожного ранку о 5 стріляєте з гранатомета. Та я відкашлююсь. Ну, тоді морський флот. Мама, ви ж море любите? За 10 років жодного разу без вас на море не поїхали! Ну що, матрос Прокопенко, готові? Ніяк я тобі не матрос! І ні до чого я не готова! Ну тоді танкові війська. Скажіть, ви замкнених приміщень боїтеся? А я не знаю. А я знаю, не боїтеся. В туалеті по 3-4 години сидіти і в танку витримаєте. Гаразд, боєсь, у тил тебе направлю. Що я в тому тилу буду робити? О, там багато роботи, маскувальні сітки будете плести. Ви ж в дворі про мене таке плетете. Тут вам рівних немає. Нічого я плести не буду. Ну, тоді польова кухня. Ви готувати вмієте? Ні. Так на х**на ти тоді готуєш? Що виходить, Прокопенко? Слова, як до діла дійшло, пусте місце. Що це я пусте місце? Ніяке я не пусте місце, понятно? Я, ну, я можу той, санчасть можу. Не треба, яку, як не можна вам поранених. Санчасть. Не можна, я говорю. Чого? Наші бійці так кожного дня в очі смерті дивляться. Я знаю, куди вам треба. В контррозвідку. Тому що, щоб воювати з орком, треба думати, як орк. Скотина, собака, да? Сталіна на тебе немає. Так. Треба придумати вам якийсь позивний. Якийсь гарний позивний. Що в нас залишилось? Гнида, тюхля, тетеря. Що? Тетеря! Не нравляться мені такі позивні. Я хочу якийсь красивий позивний. Красивий позивний треба заслужити в бою, гнида. Давайте, значить, будемо вирішувати питання, товариш майор. Давай. Давайте, назовіть цифру. 500. Це в доларах? Це, мама, в кілометрах. Тобто ти хочеш, щоб я з'їхала від вас на 500 кілометрів? Мама, я хочу, щоб ви не наближались до нас на 500 кілометрів. А з'їжджати хочете на 1000, на 2000, на скільки хочете. Що, не хочеш по-хорошому? Буде по-поганому. Ти що, думаєш, у мене зв'язків нема, да? Зв'язки. Щас, я щас один дзвіночок, щас. Дзвоніть кому хочете, це не я змінить узнала. Ситуацію ніяк. Щас, мені відповідять, і ти тебе рознесуть, як грілка тузика розносила. Алло, добрий день. Тамара Степанівна Прокопенко. Знаєте таку? Так от я зараз знаходжусь в військкоматі, да? І де якийсь майор Шумко знущається зі мене. Кричить. Каже, що ти гнида. Каже, що я гнида. І взагалі перевищує свої службові обов'язки. Дуже прошу, як можна найкоротший термін вирішити це питання. Дякую. Слава Україні. Героям слава. Алло. Так, Кицюнька. Та я... Так, слухаю, так точно, так. Я зрозумів, відпускаю. Так точно, купую. З собакою погуляю і вранці, і ввечері. Так точно, товариш Кицюня, так. Після війни з мамою на море, одразу. Так точно, слухаюсь, так і буде. Слава Україні, товариш Кицюня. Героям слава. Ну. Та йдіть же, давайте мені, працювати треба. Би зразу. Це жіночий квартал, шатує жінка, плачить чоловік. Всі про це говорили, але ніхто ніколи не бачив. Пекло, концерт Кобзона. Ми робимо цей номер російською, тому що його персонажі не гідні того, щоб говорити солов'їною.
вечер, здравствуйте. Рад приветствовать вас в зале. Вот уже 8 месяц подряд я без антрактов и без перерывов даю концерты для своей любимой российской армии. И концерт хотелось бы начать с классики. Прошу. А у нас во дворе есть девчонка одна. Не пойму, почему одинока она. Ведь полгода назад была чья-то жена. Я гляжу ей вслед, мужа вроде нет. А потом гляжу, лада в гаражу. Жу-жу-жу. Спасибо большое, мой прекрасный коллектив. Да, о вас чуть-чуть позже. Спасибо, что каждую минуту на мой концерт прибывают все новые и новые зрители. Да, пожалуйста, заползайте, да. Заходите. Голова, закатывайся, что ты там стоишь. Подбуцните голову, не видно ей просто. Молодежь, пошуршим пакетами. Да, давайте проведем перекличку. Киев за 3 дня. Здесь? Здесь! Будут встречать с цветами. Здесь? Здесь! На Украине. Здесь? Здесь! Пушилин. Здесь? Задерживается, но обещал быть. Ребята, которые себе тампоны в раны вставляли. Здесь? Здесь! Да. И следующая песня как раз посвящается ребятам, которые попали под частичную мобилизацию. Прошу. Военный час, чтоб без разлуки, чтоб не пришла нам всем беда. Давай ломать друг другу руки и в Казахстан на долгие года. Спасибо большое. Спасибо, да. А следующая песня посвящается нашим любимым хаймерсами бурятам. Эта песня для вас, дорогие мои. Конечно, вам сложно адаптироваться в аду, в месте, которое выглядит лучше, чем ваша квартира, в которой вы живете. Песня о бурятах. Прошу. Не думай о бурятах свысока. Бурят ведь тоже человек, наверное. Горят они, как хворост и дрова. Дают тепло, когда погода скверная. Еще бурят отличный перегной, когда забыл о всякой человечности турецкий байрактар очередной. Зароет в грунт бурятские конечности. Там, там, и даже там, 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 и там, там, там. Спасибо большое. Вот настало время представить мой хор. Кто-то сказал, что хороший хор на дороге не валяется. А вот и нет. Мой хор валялся на дороге под Лиманом. Поэтому они сегодня здесь. Участники конкурса «Алло, мы ищем импланты». Да, жалко, что сегодня нет с нами нашего замечательного оркестра. Давайте вашу любимую, ребят, поехали. Войска в колонны строились, Москва на блиц настроилась, и Киев мы хотели взять за пару дней в кольцо. Бойцы спецназа русского шли улицами узкими. Мелькнуло вдруг со стугною бандеровца лицо. Александр из Рязани с удивленными глазами позабыл при этой встрече, что в десанте был спецом. И сказал укроп невинно: добрый день, мы с Украины. Тут и сузилось от страха Александрово кольцо. Спасибо большое, спасибо.
следующую песню, которую я хочу спеть. Вы знаете, как сказал классик, русские на войне своих не бросают, бросают в основном не русских. Да. Так вот, следующая песня из моего нового концертного альбома, которая назывался «Едет биде в Улан-Удэ». Песня посвящается жителям малых народов. Прошу. Ты никогда не сидел на керамике светлой, вещи кроме реки ты нигде не стирал, жарил лишь на костре, мылся только лишь летом, вместо плазмы в окно вечерами втыкал. Спрятал планшет в бронежилет. Эти слова про тебя, Мардва. Спасибо большое. Давайте на первые ряды среди 10, у кого остались ноги. На средние ряды среди 10, у кого осталось тело. И на верхние ряды среди 10, у кого остались руки, для того, чтобы казалось, что в зале сидит один огромный человек. Да, и следующая песня для вас, в отличие от вас, это «Нетленочка». Поехали. 100 тувинцев, пол бурятов, 10 установок град, танк «Армата», 7 орланов и кадыровцев отряд. Наступали на деревню, посмотрели на радар, с неба незаметно подлетел к ним Байрактар. Раз ярил 100 тувинцев, пол бурят, раз установок граб, раз дошил, раз дошил, все у кобзона сидят. Помните, россияне, Бог с нами. Ничего общего иметь не хочет, поэтому мы в аду. И Россия здесь навсегда. Направо. Шагом марш. Ви помітили, що під час війни ми почали по-іншому ставитися до деяких речей. От я раніше, коли бачила купу брудних ганчірок, така фу, а зараз вау, 2 метри маскувальної сітки. Розумієте? Ну або раніше було круто фоткатися біля нового автомобіля. Зараз круто, якщо ти цей автомобіль відправляєш на передову. Загалом багато речей змінило своє значення, і вони почали сприйматися по-іншому. Саме про це наш наступний номер. Іра, що це таке? Що це таке, Іра? Що це, оце, що таке, оце, що? Що це таке, оце, все, що таке, Іра? А? Це я. Що ти тут гола? Ну, по-перше, оголена. А по-друге, де ти взяв ці фото? Ну, я подумав, раз уж у моїх друзів вони є, що ж вони у мене не можуть бути? Ось Саня з рибалки прислав. От Жека з гаражів. Наш консьєрж Сан Санич. Сан Санич? Сан Санич. А, то це виходить він, Саньок, 69. І 69 – це рік народження, а не то, що я подумала. Іра, мені пояснила бігом, чого твої оголені фотки гуляють по інтернету. Так, зараз я тобі все поясню. Поясню, я так, чекаю. Вова, не знаю, що ти собі там напридумував, але повір мені, в цьому нічого такого немає. Давай ти заспокоїшся, сядеш. Я заспокоюся. Я сяду, давай. Отак, як ти, так? Да? Давай. Я так сів. Може мені роздягнутися? Давай. Так, Вова, не балуйся. Не балуйся. Ну, да, в інтернеті дійсно є мої фотографії. Голі. Оголені. Але це того, що я, Вова, волонтер. Я вибачаюсь. Я не розчув. Хвойда? Волонтер, Вова.
Волонтер. А, волонтер, точно, ти допомагаєш мужикам, дружини яких виїхали за кордон. Волонтер. От взагалі все не так, от взагалі не так. От тобі зараз буде соромно за те, що ти таке думаєш. Є такий сайт OnlyFans. Ага, да, для хвойд. Ну, не тільки для хвойд. Коротше, так значить, там я і ще багато інших дівчат. Ми туди викладаємо свої фото, оголені фото. Оголі. Ось, а наші підписники платять гроші за те, щоб їх передивитися. Я обіцяюсь, я уточнити. Підписники. Це від слова «пісюн»? Ні, ти мене взагалі не слухаєш, знаєш таке враження? Я тобі кажу, а потім ми ці гроші відправляємо на ЗСУ. Так що я, Вова, волонтер. Що ти ліпиш, Іра? Який ти волонтер? Ти подивись на ці фотки, який ти волонтер? Я волонтер. От ми збираємо з пацанами на пікап, щоб напередок відправити. Ми ходимо там по звалкам, шукаємо колеса, якісь проводки, запчастини. Шукаємо. Мене як собака покусала! Ми життям ризикуємо. А ти волонтер? Оце волонтер? Це хвойда. Так, Вова, скажи мені, будь ласка, а скільки вже ти збираєш на той свій пікап? Вже скільки місяців, а? Там зараз все вже закінчується. Там залишилось 4000 гривень зібрати на новий кардан. І ласівка полетить, чавити, руснюють. От це поки ти 4 місяці збираєш 4000 на свій новий кардан, я за цей час зібрала і відправила на ЗСУ 900 тисяч гривень. А що смішного? 900. 900. Тисяч. Гривень. Гривень. Може, 1900? 900 тисяч гривень. Ти смієшся, а я за ці кошти, Вова, я за ці кошти купила і відправила 10 коптерів і 200 розгрузок, поки ти тут сидиш і смієшся. І це все за тіті? За тіті. Тобто наш контрнаступ – це твої голих тіть справа? Я про це так не думала, але ну, виходить, що в якійсь мірі… Тобто… Якби вони були більші, пацани б до Москви вже дійшли. Вова! Вова! Не нервуй мене, будь ласка. Ні, я не... Ну, я не можу в це повірити. Ну, що ти... Як ти не можеш повірити рідній жінці? На, будь ласка, ось, почитай подяки від військових. Що ти мені ось, там показуєш? Читай, подяки читай. Від військових. Не віри він. Дякуємо, 72-га бригада, дякуємо, 128-ма бригада, дякуємо, 130-й батальйон, дякуємо, Залужний. О! Виражаємо вдячність за мотивацію та підйом бойового духу бійців. В. Залужний? Саме так. Я не розумію. Я розумію, коли жінки готують для бійців їжу, там плетуть маскувальні сітки, ми з пацанами пікап збираємо, а Саня плазму виніс з квартири. Я думав, наркоман відмудохав Саню, а він на ЗСУ ніс. Це все волонтери, а ти за голі твої фотки, правильно розумію? Голі фотки зібрала 900 тисяч гривень. Це бред. Вова, люди, ну, це бред. Це зразу бред. Ну подивись, як це працює. Ну я не розумію. Ну дивись, будь ласка, демонструю. Відправляю. Що? О? Що? Цинь, що це? Цинь, що це? Що це? Донати пішли? Що це? Донати, типа один цинь це одна гривня, що? Ти що, смішний? Одна гривня. Он, будь ласка, оцей дзинь – 400 гривень, ось 800 гривень, ось, будь ласка, 1500 гривень дзинь. І це так все що? За плече? Да? Ні, я як волонтер і патріот, я тобою пишаюсь. Я, звісно, і наша родина допомагає ЗСУ і наближає перемогу. Але ти… Та вимкни цей звук, бісить мене! Так, Вова, по-перше, не нервуйся, а по-друге, президент сам казав, що треба робити все можливе задля перемоги. Тут я й роблю. Ні, я розумію все, але ж я не думаю, що це все оце. Так, давай розберемося. Давай. Ти виставляєш свої голі фотки. Оголені, так. Оголені. І тобі за це платять шалені гроші. Саме так, так. Да.
І вони всі йдуть на ЗСУ? Так. Звичайно. Тобто, якби зараз не було війни, вони всі були наші? Ні, ну, чисто теоретично, да? Грьобані орки! Так. Вова, спочатку перемога. Так, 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 це спочатку перемога, так. Слухай. Слухай, Іра, а на цьому вашому сайті є чоловіча Гальоночка? Є. А чого ти питаєш? Ні, ну мені не то, що там треба дзинь-дзинь-дзинь-дзинь-дзинь-дзинь-дзинь. Мені дзинь-дзинь 4000 гривень на новий кардан. Є? Та ну є, Вова, ну просто там мужчина, ти бачив їх взагалі там на тому сайті? Типу я страшний? Та ну, ні, Вов, ти не страшний, тебе все, я тебе кохаю, просто... Як же кохаєш, фоткай мене давай! Фоткай мене давай! Так, давай. На, ти фоткай впевнений? Мене. Я впевнений. Ну все, ти фоткай давай. Мене. Давай. А, як, давай, я сяду як ти. Ні, Вов, отак то... Роздягнутись може? Не треба. А я? От роздягатися точно не треба. Ну чекай, ну зараз щось придумаємо, я не знаю, сядь... Що? Сядь, як тобі зручно. Так? Мені зручно. Ну добре, добре, а головне, щоб тобі було зручно. Відправляю? Відправляй! Вова, відправляй. Давай відправляй вже, все, виводиш все мене. Зараз як полиється. Дзинь-дзинь-дзинь-дзинь. Зараз побіжиш двері відкривати, будеш думати, що дзвонять. Дзинь-дзинь-дзинь. Так, щось воно, мабуть, підвантажується. Так. А вікно у нас, може, там... Краще зв'язок. Зараз все як посипеться воно. А ну піди, цей Wi-Fi, що у нас там, роутер перезавантажує. Вова, ну по-перше, все не так швидко робиться. Це по-перше. По-друге, ну послухай, ну ти бачив, які там оригінальні є фотографії? Типу, що ти хочеш сказати, що ти Байрактар? А я навіть не кардан, чи що? Ну, Єва, ну ти просто, ну подивись, що ти мужчина в світері, ну. Тебе підписників ще немає, чекай, ще все при... О! Оооо! Так, зараз так 4000 гривень! Зараз подивимося на цю жіночку з гарним смаком. Вовчик, ну так. Так. Ірина? Що ти? Ну що я ж твоя жінка, хочу тебе підтримати. Не треба твоїх грошей. Ну, Вова, ну це я відправляю назад. Та ну не треба мені відправляти. Ой. 2600. У мене там 1400 заборгованості було є. Вибачаєш. Ой, Вов, ну, я тобі ще раз кажу, це все не так швидко. Що не так швидко? Там новий аккаунт, там ще нема підписників. Я вже налаштувався, фоткай мене давай. Зараз, чекай, не фоткай. Давай. Ні, не фоткай, зараз. Давай. За Україну, за Неньку, за кордон! Це жіночий квартал, жартує жінка, плаче чоловік. Це жіночий квартал. Знаєте, перед наступним номером не хочеться казати зайвих слів. Тому, і коли ти захочеш здатися, бо все тріснуло, як кришталь, згадай одне – Азовсталь. Прострілене серце, коли він не поруч зі мною. Але він там, де сьогодні прострілена наша земля. Там, де потрібно закрити її рани просто собою. Хто, як не він, розумію лиш я. Там, де лунає відлунням у темряві слава героям. Там, де проміння вкриває немов поцілунок небес. Де у неволі його не ламається воля. Бо він такий, і у цьому він весь. Він знає
воскресає, бо він знає, про що молюся я, коли лягаю, бо він знає, кого за нього кожну мить благаю, бо він знає, він все це знає. Навіть у розпачі, навіть коли я втрачаю надію, коли мовчать телефони, від нього немає вістей, у своїх спогадах я його посмішкою себе грів і впізнаю його в посмішках наших дітей. Що ми у нього є і виживає, і він знає, заради чого пекло він долає, і він знає, на цьому світі, що його тримає, що він має, він все це знає. Тільки моя любов і не буття його відвою, його любов світ мені поверне, тільки моя любов і небуття його відвоює, тільки його любов світ мені поверне. Я знаю, коли його так ніжно обіймаю, вдячити за все це маю, ми знаємо, ми всі це знаємо. Вера, Марта, Галина і Лалі, я дуже хочу, щоб ви поаплодували людині, з якою ми недавно знайомі, але я думаю, що це дорого коштує. Сьогодні в залі присутній Давид Хімік. Брате. Новини в єдиному кварталі. В ефірі єдині новини, і ми продовжуємо наш телемарафон із надзвичайної новини. Українці в черговий раз вирішили показати всьому світові та окупанту, що ми непереможний народ, який неможливо налякати будь-чим. Так, у Києві небайдужі кияни вирішили влаштувати масову оргію на горі Щекавиця, у випадку, якщо Росія застосує ядерну зброю. Отже, на горі, де повинна пройти оргія, вже зранку почали збиратися люди. Свою думку з цього приводу висловив Олексій Арестович. За його словами, людей, що прийшли, вистачить максимум на 2-3 тижні. Завдяки фонду «Притули» та купленому на народні гроші супутнику, кожен учасник оргії отримає фото гарної якості. Пам'ятник «Родина-матір» спеціально відвернули від гори Щекавиця. Ну, тому що при мамі як-то невдобно. А зараз у нас пряме включення із Щекавиці. Там працює наш влажний наш власний кореспондент Ірина. Добрий вечір, Ірина. Добрий вечір. Привіт, лузери. Ірина, розкажіть, що там відбувається? Ну, на жаль, поки що нічого. Хоча правильніше буде сказати, що у когось, мабуть, щось відбувається, але в мене поки нічого. А на цю мить зібралось вже більше, ніж 1000 людей. Настрій припіднятий, і це видно вже здалеку. Ірино, а що у вас там трапилося? Перепрошую, у нас були технічні неполадки. Нашого оператора з кимось перепутали. Да. Дякую, Ірино, а ми до вас ще повернемося.
І тільки-но нам повідомили, що, як завжди, з несподіваним візитом на Шикавицю приїхав Борис Джонсон. Тепер його фраза «Добрий день, everybody» заграла новими фарбами. Також в оргії приймає участь український клуб «Що, де, коли». Знатоки, як завжди, будуть сидіти за столом. А на столі будуть Світлана Марченко, місто Житомир, Оксана Волиненко, місто Львів, і Сергій Мутяш, місто Жовті Води. І ми знову повертаємося до нашого спеціального кореспондента, яка взагалі-то влаштувалась до нас спеціально перед цією подією. Покласиться. Ага. Ірино, яка ситуація? Ситуація контрольована. Чи я себе вже не контролюю? Скажіть, будь ласка, що ви бачите? Що бачите? Та все я бачу, я тут все, усіх, все бачу. Скажіть, а є якісь органи, які контролюють? Ну, ситуація така, що органи дуже складно контролювати. Навіть контролюючим органам. А хтось із політиків присутній? Так, я бачила тут Петра Порошенка, але його не хочуть навіть його прихильники. Також був помічений Арсеній Яценюк, який біг за якоюсь жінкою та кричав «Юля, Юля!». О, а у неї загубленим поглядом ходить Віталій Кличко. Не розуміє, де ленточку перерізати. Пане мер, добрий день. Добрий день. Тут відбувається щось дивне. Я не розумію, що... Жіночка, нащо ви їсте того чоловіка? Це чому всі гулі? Що, може, ядерний вибух вже стався та всім одяг повідривали? Чи що? Жіночка, якщо ви хочете накричати на чоловіка, поверніться до нього обличчя. Який жах, я не розумію, що взагалі відбувається. Чому вони всі гулі? Одне ясно, їм всім опалювальний сезон можна не розпочинати. От і... А що там відбувається у вас? Алло! Дякую, Ірино. Студія. Партія «Слуга народу» прибула на Щукавицю у повному складі. Для них це не перший досвід. Да. Після Трускавця вони вже навчені. Дізнавшись про те, що відбувається на Щукавиці, Олександр Поворознюк заявив. Блядь, не припиняйте цю хуйню, я вже їду. Кажуть, що прямо зараз на гору оголена підтанцовка та підспівка піднімає голого Михайла Михайловича Поплавського. Нарешті Михайло Михайлович дочекався дня, коли подібні оргії зі своїми студентками можна влаштовувати відкрито. При всіх і не ховаючись в храмі культури. Щойно нам повідомили, що метро сьогодні працюватиме до ранку, бо працівники метрополітену теж хочуть почпокатись. Так, а що ж ми тоді сидимо? Пішли? Ай, дійсно. А з вами ми побачимося завтра. Ну, або як піде. Це не швидко. Ткач, ткач, піши. Якщо ви дивитесь це відео, то мене вже немає. Тобто від сором'язливої та закомплексованої кореспондентки залишилися вже спокій. Після того, що тут сталося, на її місці розкута богиня сексу. І навіть, можливо, потенційна мати двох дітей. Віва, Щукавиця! Слава Україні! Та ми продовжимо. Гурт Ну, хлопці, Чіко і Катоші, так, заспівали свою пісню «Допоможе ЗСУ», що під неї навіть орки захотіли помирати. Ваші оплески на сцені єдиного кварталу «Чіко і Катоші». Зоря над ясна, як видно, хоч орків збирай. Вийди, руснявий горк, наші ми зморені. Хоч на хвилиночку в рай. Хто знає слова, підспівуємо, будь ласка, давайте зробимо це. Вони на максимум, орком бути так. Саки виїхав на тракторі, повернувся з танком. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую ЗСУ. Орка тіло ляже в грунт, допоможе ЗСУ.
Украины применяют так называемый «Бандер автомобиль». Дай попиталях бандер автомобиль, біч. Їсти по дорозі, а може і по воді. Прокинувся не тун, п'ятий зубом дав на хабам. Потопив корабель, Україні слава. Ворка тіло ляже в грунт, допоможе ЗСУ. Кварталі невеличкий експеримент. Чоловіки завжди стверджують, що розмір не має значення. Ми вирішили дослухатись до цих слів і зробили декілька коротких мініатюр. Ой, вибачте, чоловіки, не коротких, а середньостатистичних номерів. Ми робимо цей номер російською, тому що його персонажі не гідні того, щоб говорити солов'їною. Випадок в таксі. В тимчасово окупованому українському Криму. Вообще не хочу уезжать из Крыма из-за Лужты. Как здесь классно. Я привыкла, как в своем доме жили. Настолько все уютно, душевно, по-домашнему. Вообще не хочу уезжать из Крыма из-за Лужты. Я привыкла. Женщина, вы мне это уже 40 минут рассказываете. Да потому что классно в Лужте, уютно, душевно. Ой, а какое нам жаркое каждый день давали. Какое еще жаркое? По-домашнему. А, ну и вы к нему, конечно. Привыкла, да. Все, слава богу, приехали. ЖД вокзал, можете выходить. Я говорю, приехали, выходите. Вообще не хочу выходить из такси. Ну просто у вас тут так классно, так уютно, так душевно, так по-домашнему. Вы что, издеваетесь? Нет, я привыкла. Я ко всему быстро привыкаю. Так. Выходите из такси. Так душевно! Вышла из машины. Уютно! Вышла, я сказал! Вообще не хочу! Ай! Ай! Эй, что замолчала-то? Я привыкла. Ну ладно, ладно, я выхожу. Только у меня одна просьба. Пожалуйста, дайте мне свой телефон, я мужу позвоню. У вас что, своего нет? Нет, я всегда звоню по-домашнему. Так. Спасибо. На. Алло, Сережа? Да, мы разводимся, я ухожу к таксисту, потому что я к нему привыкла. Он такой уютный, душевный. Даже лучше, чем Алушта. Завдяки партизанам та патріотам життя колаборантів на тимчасово окупованих територіях виглядає приблизно так. Кто ты? Это я.
Кто ты? Я. Жена твоя, Люба. Пароль. Полностью. Полностью. Сидят как-то в яме русский, немец и американец. Это вчерашний пароль. Хорошо. Сидит в бане Иван Васильевич и Петька. И Петька это спрашивает... Это вчерашний Иван... пароль. Так, Коля, блин, ну не превращай в подъезд белого попугая. Открывай. Откуда я знаю, что это ты? В глазок посмотри. О. Ну, похожа ты на мою жену. Так, стоп. А скажи, что это такое, что знаю только я и она. Коля, у тебя писюн маленький, открывай, ради бога. Хвоста не было за тобой? Да не было. Я сделала все, как ты сказал. Я сначала на маршрутке доехала до конечной. Оттуда я из сумки достала скейт, проехала 500 метров, выбросила его в урну, потом взяла электросамокат, оплатила, естественно, офшорной картой, конечно же. Доехала до центра, с центра я вызвала такси уже домой, ну, в супермаркет, вот так через три дома, потом прошла домой. Коля! Тебе не кажется, что ты немножко ебабо? Не кажется. Ты таксиста задушила. Ты придурок, а? Опять приезжать надо! Опять съезжать! Ты купила то, что я тебя просил? Да, я купила. 30 пачек пантенола. Поставь кладовку к остальному пантенолу. Коля, а напомни, а нахуй нам столько пантенола, а? Я тебе 100 раз уже рассказывал, чтобы выехать из этого города, мне нужно полностью забить машину пантенолом. И когда ее взорвут, я без единой царапинки. Без ожога. Вот так выкачусь на пантеноле. Как тебе идея? Просто бомба. Не бомба! Настя! Съезжаем! Быстро! Випадок в ДНР після закону про часткову мобілізацію. Кто там? Доставка пиццы. Да ладно. Я ж тебя 8 лет назад заказывала. Где ж ты была 8 лет, а? Где он? Где ты, мужик? Где ты прячешься? Это хорошо, что ты умеешь прятаться. Нам такие как раз в разведку нужны. Где мужик? Ребята, какой мужик? Вы что, издеваетесь? У меня 10 лет уже того мужика как нет. Господи. Хозяюшка, не надо нам трындеть. Мы за твоей квартирой 2 недели наблюдаем. А чьи это трусы на балконе висят? А? Мои. Твои такие? А зачем мне другие? Я ж не говорю, 10 лет мужика нет. Да не трынди ты нам. А во вторник в мусорном пакете бутылочка литровая из-под водочки. Тоже потому, что 10 лет мужика нету, а? Прикинь. Ну, раз уж никого нет, мы уходим тогда. Мы до свидания. Пошли. Пошли. Вы серьезно? И что, это когда-то срабатывало? Что, реально никого нет? Да нет, я ж тебе говорю, господи. Две недели. Ой. Как нам теперь возвращаться с пустыми руками, а? Нас же самих туда отправят. Хозяйка, а пошли к нам служить. В смысле? Ну, будешь воин ДНР. Во-первых, я женщина, знаете. Да нас там так одевают. Ты не поймешь, женщина ты не женщина. Пойдем. Нам такие, как ты, ух, как нужны. Какие такие такие? Да не, ребят, какой с меня воин? Я ж даже стрелять не умею. Мы там не стреляем. У нас задача войск ДНР другая. Мы выходим, ВСУ по нам стреляет, русские смотрят откуда и запоминают. Называется взаимодействие союзных войск. Пошли! Мы тебе, знаешь, кого дадим? Генерала. Да ладно, что сразу генерала? Ну да. У нас как идет? Смотри.
рядовой, потом майор, потом генерал, потом менеджер и в конце старший лейтенант. Слушай, а это вообще зачем так? Ну пойми ты, когда укропы по телевизору скажут: «Здесь и узничили целую роту генералов», ну кто им поверит, ты же тетю что ли? Военная хитрость. Пошли к нам, пошли. Нас кормят хорошо, сухпайок на человека, а к концу недели аж 3 сухпайка на человека. Откуда берутся, не знаю. Непонятно. Так, ребят, спасибо большое, но нет, да, никаким бойцом я не... Да подожди ты, как ты не понимаешь. Такая возможность бывает только раз в жизни. О, да. И ты должна хвататься за нее. Либо она хватанет тебя. И если ты сильный, то типа мудрость. А фортуна, она как птица. Блин, у Соловьева как-то все складнее получается. Короче, пошли с нами. Короче, пошли сами. Все, до свидания. Подожди. Сериал надо досмотреть. Я сказала, хватит. А вот и мужик, которого 10 лет не было, да? Да нет. А кто там? Военкомат ДНР. Открывайте. Такая возможность бывает раз в жизни. Сестра, спаси нас, пожалуйста. Сестра. Сьогодні такий випадок може трапитись у будь-якій компанії. Ні, ну гарна була ідея не говорити сьогодні про новини. Да, офігенна ідея, взагалі супер. Ну, дівчатки, ну в мене день народження. Ну що, нам більше нема про що поговорити? Та, конечно, ні, є. Є, звичайно, є. Та взагалі купа тему. Мільйон. Тільки дай заболтати, да, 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 звичайно. Да. Похолодало щось. Осінь. Влітку не так. Ні, не так. Може, то скажете? Боже, наші щось взяли! Де? В якій області? Це Херсонський напрямок! Де область? Харків, Харків, Кубань! Що? Та в мене день народження! Ну, що, Аліночка, вітаю тебе! Щастя, здоров'я, прожити тобі ще багато-багато орків. Років я попросила. Ну вилетіло просто, що? Саш, ну ти нормальна взагалі. Аліночка, дуже гарний стіл. Спасибо. Дуже все гарно. І така і скатертинка така гарна. Це бавовна? Вилетіло? Так. Все, ще раз у когось щось отаке вилетить, то і... присідає. Раді, подивайте. А це... Чули, що наші на Херсонському напрямку ще на 12 кілометрів просунулись? А я ще чула, що там 4 хаймерси привезуть, і тоді вообще капец буде. А ще, та почекайте, що твої 4 хаймерса. Я вообще чула, що у нас в Україні завод хаймерс збудуть, і тоді американці будуть у нас хаймерси покупати, щоб нам їх передавати. А ще я чула... Та почекай! Мене мініск вилетів, я присідати не можу. Але я чула, що Олешка Жданов сказав, що Русі такими темпами лишились 3 місяці. А ще я чула... Так, чекай, господи, що твій Жданов? Тоже мені експерт. Я Арестовича дивилася. Він сказав максимум 2 місяці. А ще я чула, що... Та почекай. Та дайте я хоч щось скажу, а то я просто присідаю. Дівчата! Дівчата, дівчата! О! Путін здох! Та поки ні. Але якщо що, я готова. Це жіночий портал, що дує жінка, плаче.
Рашистська пропаганда завжди говорить про братерство наших народів. Але ми відрізняємося від них так само, як відрізняється борщ від щей. Тому що борщ – це мистецтво, яке охороняється ЮНЕСКО. А щі – це залишки борщу на стінках тарілки. Ми живемо майбутнім, а не минулим. І ми боремося зі злом, а не голосуємо за його пожиттєве президентство. І ми зустрічаємо наших загиблих героїв, стоячи на колінах, а не стоячи у черзі за новою ладою каліна. Ніколи, чуєте? Ніколи нам не бути братами. Знову мапа почервоніла, як залитая кров'ю душа. Нашу лють вона перетворила на пісні, на рядки вірша. Ще сильнішим, як дух козацький незламним, став супротиву нашого тиск, як скляний, але в той час сталевий, в центрі вільного Києва міст. І під заклики нас вбивати, тих, хто вчора назвав братами, дуже просто нам відчувати всю різницю між ними і нами. Між заручниками імперії, де нечутні людей голоси, де лайно вождя споживають, наче сходження з неба роси. І нащадками вільної січі, де немає хворих ідей, щоб за них пакувати покірно в домовину своїх дітей. Так яка ж та різниця між нами? Вам і досі не зрозуміло? Дуже просто. Як між хробаками і птахами, що мають крила. Ви збагнули б, як мову знали, якби ліну змогли прочитати, що крилатим ґрунту не треба, а безкрилим у ґрунт лягати. Вам і досі не зрозуміло, як так сталося і чому? Бо вже зрілість свою зустріло. Тут у нас покоління У. Що взлітає у небо крилато, а не в сморід покірно повзе. Без царя в голові і вати, як у вас, в покоління Z. Вже не діти це покоління. І собі здобуває долю, попри темряву йде до світла, відвойовуючи свою волю. Щоб жити під мирним небом і по вільному світу літати. Бо крилатим ґрунту не треба, а безкрилим в ґрунт лягати. Дитинство війною, його сповито у страх. Скільки питань з мольбою в дитячих невинних очах. Їм колискові співає голос сирен перед сном. Діти по звуку вже знають, що там летить за вікном. І замість ліжка щоночі гріє холодний підвал. Мама на вухо шепоче кожної миті слова. Обійми мене, притулись, трішки потерпи, вже стиха. Обійми мене, притулись, дихай. Обійми мене, притулись, я тебе сильно захищу. Плач, люби, не журись, прошу. Діти вже більше не плачуть, діти не просять на руки. І кожен вибух неначе їм додає зайвих років. Посмішка страх прикриває, обійми, як ліки від болю. Іначе виклик лунає вальс у зруйнованій школі. Діти отримали ролі, що не по віку дорогу.
вже не пробачать ніколи ворогу мамині сльози. Відійди, рідна, притули, я тебе, мамо, обійму, не залишу тебе, повір, саму. Обійми мене, притулись, я тебе, мамо, захищу, ти не плач, мила, не журись, прошу. Відлетить морок, наче дим, час мене і прийде весна, і розтане у спогадах війна. Розмалюють у кольори діти той чорно-білий день, все минеться, ти зачекай лише. Все минеться, ти зачекай. Дякую всім, хто прийшов сьогодні. Єдиний квартал для вас. Дякую всім, хто захищає нашу країну. Все мене, все буде добре. Не забуваємо про тих, хто сьогодні в полоні. Обов'язково всіх витягнемо. Дякуємо захисникам Азовсталі. Дякуємо ДСНСникам. Дякуємо поліцейським. Дякуємо Нацгвардії. Дякуємо Збройним силам України. Дякуємо медикам. Дякуємо, друзі! Слава Україні! Дякую! Слава!